Вітаємо вас, шановна громада! Точка росту в ефірі телеканалу АТВ науково-популярна передача про проблеми сталого розвитку Сумської області. В студії учасники громадської організації я, Олег Туляков, а також учасник громадської організації фонд регіональних досліджень Костянтин Москаленко. Доброго дня, Костянтин. Доброго дня, шановні товариство, важливим запорукою. Сталого розвитку регіонів Сумської області та України є той рівень, з яким ми звертаємо увагу на виконання міжнародних документів. Один з таких міжнародних документів це Конвенція захисту прав осіб з інвалідністю. І саме про рівень виконання цього міжнародного документу ми сьогодні би хотіли поговорити. Ось у зв'язку з чим ми хотіли про це поговорити. Як на наш погляд, рівень морального здоров'я суспільства, він залежить від того, наскільки ми. Адекватне наскільки правильно ми відносимося до осіб з інвалідністю. Мова не йде про, не тільки про співчуття, мова йде про більш серйозні речі, мова йде про так звану соціальну адаптацію інвалідів. І ось сьогодні ми про це поговоримо у зв'язку з цим документом. Конвенція захисту прав осіб з інвалідністю. Костянтин Москаленко, він класифікується у нашому законодавстві як особа з інвалідністю першої групи позору. А якщо сказати ясніше та простіше, Костянтин майже нічого не бачить. Причому я знаю Костянтина вже давно. Я пам'ятаю його, як коли він бачив, зараз він нічого не бачить. І як на мене вам буде дуже цікаво те, про що буде йтися сьогодні у цій студії. Костянтина, що у твоєму розумінні, ось соціальна стоїть за таким, здавалось би, таким складним, на мій погляд, не досить вдалим та адекватним терміном, соціальна адаптація інвалідів. Ну, я хочу сказати деякі речі, можливо, вони більшість суспільства здивують, але особи з інвалідністю, вони не дуже потребують співчуття суспільства. Тобто в мене особисто навіть було таке ставлення, коли я бачив, коли я був звичайною людиною, що особи з інвалідністю ну, це такі напіврослинки, які треба там удобряти, підкормлювати, там, жаліти, там, світло на них спрямовувати. І так трохи їх оберігати. Тобто це такі якісь вразливе створіння, яким потрібно зробити якісь там теплічні умови, щоб вони там десь там добули свого віку. Це зовсім не так. Якщо в людини не працює якась фізична функція, він залишається тією самою людиною з тими самими знаннями, з цими самими потребами, з тими самими мріями, які в нього які є в звичайних людей. І ці люди вони можуть, вони мають здібності не тільки брати від суспільства, але активно його віддавати, працюючи таким же чином, як працюють звичайні люди. І це нам доводить досвід інших країн, де такі зміни відношення до осіб з інвалідністю відбулися вже десятки років тому і особи, які мають якісь фізичні вади. Вони досягають досить високих здобутків у промисловості, у бізнесі, в науці, в різних різних галузях життя. Тобто це є активні громадяни, активні члени суспільства, які приносять користь цьому суспільству, які виробляють якийсь продукт інтелектуальний чи матеріальний, і вони не відчувають на собі відношення як таких якихось не дуже. Вдавих створінь природи, як у нас це люди на собі відчувають. Ну а що тут мається на увазі? Я би хотів би загострити увагу на розумінні, що дійсно в нашому суспільстві є відношення до інвалідів як до людей інших. Ну якраз твій приклад говорить про те, що. Твоя участь у діяльності громадської організації фонд регіональних досліджень, повноцінна участь. Вона говорить про те, що особа з інвалідністю це така ж особа, як і інші. Що ми навіть не помічаємо оцю цю твою ваду, от, І ти по працюєш, працюєш, є яскравим живим прикладом того, що це цілком можливо, і так має бути. А, актуальність цієї теми теми осіб з інвалідністю, вона загострюється в сучасній Україні у зв'язку із військовим конфліктом на сході. І України ми знаємо, що багато героїв АТО здобувають цю інвалідність під час військових дій. Та і взагалі, будь-яка особа вона, вона може стати особою з інвалідністю за раптово, да за певних обставин. І ніхто від цього не застрахований, і тому усі ці обставини і інші обставини, які є, вони говорять про те, що треба докаріно в нашому суспільстві змінювати відношення до осіб з інвалідністю. Я ось я яку хотів питання задати: що реально відбувається в суспільстві, у зв'язку з виконаннями положень цієї конвенції, що реально відбувається в українському суспільстві, а зокрема у нашому місті. По-перше, я хотів би звернутися до всіх осіб з інвалідністю, приєднуйтесь до нас, приєднуйтесь до нашої організації, тому що тільки разом ми можемо зробити зміни в цьому суспільстві. Це, ну, якщо ви витратите кілька хвилин, зайдете в мережу інтернету, то ви подивитесь, що навіть в нашій країні е, різних міста, вони просто для осіб з інвалідністю по-різному. Тобто там, де є активна громада, де є активна громадська діяльність осіб з інвалідністю, де вони, вони виборюють, відстоюють свої права, то там влада йде назустріч. А в більшості міст влада навіть не знає, які потреби є в інвалідів, не, не знають, які, які процесування їм потрібні. Є конвенція захисту прав осіб з інвалідністю, але положення цієї конвенції не доводяться до людей, які мають фізичні вади. Вони не знають про ці про свої. Права, вони не знають, що держава має якісь обов'язки до їх, що вони не потрібно щось просити чи благати, що потрібно вимагати. І це не є якимось там захмарним вимаганням. Є такий термін, він прописаний в цій конвенції розумне пристосування. Я проясню на прикладі, що це означає. Ну, Наприклад, якщо відкривається якийсь там невеличкий магазинчик на першому поверсі багатоповерхового будинку, то звісно. Якщо там потрібно будувати складний пандус, то це може становити значну частину від вартості самого цього приміщення. Так? І не, не в усіх приміщеннях можна таке процесування зробити швидко, одразу, тому що це досить великі кошти. Наприклад, по, деяких, по деяким пандусам тільки розробка кошторисної документації проєктної сягає кілька десятків тисяч гривень. Але якщо брати, за приклад нове будівництво, то це якась незначна частинка, менше це десяті долі відсотку від вартості цієї споруди. Наприклад, здається, на проспекті Михайло Лушпи будується новий фітнес-центр, там нема доступу, нема пандусів, нема ніяких простосувань для осіб з інвалідністю, щоб вони там могли займатися це ж такі самі люди, вони так може до втрати. Своє, свого здоров'я любили займатися якимись видами спорту, чому вони мають припиняти свої ці заняття, коли вони ну, сталося з ними така от біда. Це ж може статися з, з будь з ким. Ось недавна аварія на Петропавлівській, коли поліцейський автомобіль наїхав на пішоходів. Тобто, це може статися з будь-ким, не обов'язково це в зоні бойових дій може відбуватися. І, і Такі пристосування, навіть якщо людина тимчасово втратила там, в неї забила руку чи ногу, чи якимось чином тимчасово втратила зір, то вона повинна мати можливість самостійно пересуватися в громадських установах, у магазинах, у банках, в спортивних центрах. І це не повинно бути якимось винятком, це повинно бути нормою. З особистого досвіду я знаю. Що людина, коли вона втрачає зір, вона по-перше, вона має дуже потужний удар по своїй психіці, тому що вона вважає, що життя закінчене. Чому вона так вважає? Тому що вона до того вона ходить по вулицях, вона не бачить жодної людини з інвалідністю. Ви не дуже, мабуть, часто бачите людей, які ходять з білими ціпками по вулицях так? або пересуваються на інвалідних візках. Це не тому, що їх немає, а тому, що вони не мають змоги виїхати, я бовитися, своє своє помешкання і піти туди, куди їм потрібно, без сторонньої допомоги. А людина з інвалідністю, вона, по-перше, вона повинна мати право вибору, тобто не існувати в тих умовах, які її нав'язують, а вона повинна обирати для себе, мати це право, чи їй вчитися, чи їй працювати, чи іншим чином реалізувати себе як. Як, як людину. І, по-друге, ця людина має, повин, має вільно пересуватися по місту самостійно, Тобто вона повинна мати таку змогу безсторонньої допомоги, нікого не залучаючи здійснити якісь свої е переміщення, які їй потрібні: чи сходити в магазин, чи сходити в аптеку, чи в якийсь громадський заклад, чи в театр, чи в кіно. Тобто, ви ж розумієте, Люди чомусь з інвалідністю суспільство так вважає, що вони як приречені на страту. Тобто вони повинні бути замкнуті, у якомусь там помешканні, як у гетто, І вони так, якщо їх там вивели колись там, на, на Новий рік, там, за ручку ціпком, та, та? і вони там вже повинні бути вдячні всім, що їх оттуда вивели. Ні. Ці люди повинні жити. Жити так, як і всі інші. Приходьте до нас. Ми разом можемо змінити. Ну, якщо не це країну, то це місто, ми можемо це зробити. Тому що, наприклад, в нашому місті є деки кілька звучних світлофорів, я кажу по-незрячих. А є міста, де кілька десятків, де близько сотні таких світлофорів, і це вже нікого не дивує. Це є нормою. Ну, а роблячи такий висновок із твоїх слів про те, що сучасні технології при бажанні, при наявності політичної волі, дають змогу ось здійснити цю адаптацію осіб з інвалідністю та включити їх, зробити цю інклюзію у повноцінне суспільне життя. Я знову ж би таки загострив цю тему і пояснив, чому ми у нашій науковій передачі, яка здебільшого має соціально-економічний. Пріоритет говоримо про те, що серед осіб з інвалідністю є багато людей розумних, серед осіб з інвалідністю є людей, багато, багато талановитих, і які зараз знаходяться такому у такому стані морального страждання. Чотири стіни, неможливість вийти, неможливість спілкуватися. Сьогоднішній день схоже на вчорашній день і жодних. Жодних можливостей змінити ці життя, а це життя ж можна змінити правильно. і ми зараз я пропоную поговорити про конкретику. Ми говорили вже про пандуси, про те, що при новому будівництві це цілком можливо зробити. Говорити про світлофори, про які ще прилади, про які ще засоби, про які ще сервіси можна тут говорити з метою соціальної реабілітації інвалідів. Я хочу зазначити, що навіть ті засоби реабілітації, як то візки, білі тростини, ті, що повинні надаватися нам державою згідно законів відповідних, по-перше, вони не надаються майже. По-друге, вони надаються неналежної якості. Я не знаю, як там у інших людей, але я від Центру соціального забезпечення. Я отримав тільки взуття, яке видається раз на два роки, там дві пари, яке виробляє наша взуттєва фабрика. Тобто білу трастину це мені подарували друзі з благодійної релігійної організації, ніяких диктофонів, годинників, які розмовляють, інших засобів, що вони прописані в законі. Люди з інвалідністю не мають. І таких прикладів багато. Люди шукають якихось спонсорів, які вирішують свої питання самостійно. Але ж у конвенції це чітко записано, що держава повинна надавати такі засоби і повинна створювати умови, щоб особи з інвалідністю могли їх придбати за розумну ціну, а не коли вартість такої тростини дорівнює вартості місячної пенсії особи з інвалідністю. Тобто. І це, скоріше, це внутрішня якась культура, тому що ці питання просто ігноруються. Про їх навіть ніхто не хоче думати. Це ж не те, що я щось видумав або мені збрало. Ці Всі норми по доступності, по-перше, вони прописані в державних будівельних нормах, але об'єкти приймаються в експлуатацію, якісь там проєкти затверджуються по цих об'єктах. Без урахування цих, цих норм. Чому? Чому навіть прості речі, як, припустимо, контрастне фарбування східців у будинках, у магазинах, як, ну, таке, фарбування, таке фарбування, ви можете побачити в на нашому зізичному вокзалі. Це жовті такі позначки на бордюрах і на східцях. Ну, це ж не вимагає якихось космічних коштів, це не вимагає якихось там особливих пізнань. Це лише внутрішня культура, а скоріше культура внутрішнього ігнорування людей з інвалідністю. Тобто в нашій державі, в нашому місті, це люди другого сорту. На жаль, це так. я ось ще про що хотів поговорити, озгадуючи свій досвід керівництва, той, який був, і той, які є зараз, я би говорив про є закон України про захист інвалідів, і там, ну якщо простіше говорити, там е, надаються дві можливості підприємству або мати у штаті інвалідів. Або якщо у штаті інвалідів немає, то сплачувати у фонд інвалідів відповідні кошти. Я би хотів, ось, користуючись нагодою, закликати всіх керівників, беріть у штат інвалідів. Ось це, це мій досвід, особистий досвід спілкування з працівниками інвалідами, дає підстави стверджувати, що ці люди вони настільки цінують своє робоче місце, настільки цінують можливість. Бути включеним у суспільне життя, що вони не підведуть. Вони, е, вони характеризуються чесністю, вони характеризуються сумлінністю та усталеною мотивацією до конструктивної праці на підприємстві. Тому я би такий е, з твого дозволу такий заклик зробив до всіх інвалідів. Тим більше ти якраз є яскравим прикладом того, що інвалід може працювати повноцінно, брати участь у суспільному житті. Я би хотів е, своєю допомогою навіть і закликати всіх інвалідів, знайдіть. У мережі громадської організації фонд регіональних досліджень зверніться до нас, і ми зможемо знайти вам ту форму діяльності, ту форму співпраці з нами, яка залучить вас до важливих політичних, до важливих громадських справ, які у нас. Які у нас відбуваються. Що би ти сказав з приводу співпраці інвалідів з нашою громадською організацією Фонд регіональних досліджень, з іншими громадськими організаціями? Скажімо так, можна більш широко поставити питання: інвалід та політика, інвалід та громадське життя? Я вважаю, що це єдиний шлях до виходу осіб з інвалідністю із своєї особистої добровільної. І не дуже добровільної, вимушеної тюрми, в якої ми всі опинилися. Тобто багато людей вже змірилися з таким існуванням одомашненим. Тобто, їх це влаштовує пересування між кухнею і ліжком, і, і більш вони вважають, що якщо вони ще існують, то це вже добре. Але це прояв дискримінації. Це прояв знущань над людиною з інвалідністю. Такі дії з боку держави, з боку правоохоронних органів, вони прирівнюються до тортур психічного та фізіологічного характеру над людиною з інвалідністю. І ми, якщо ми вже опинимося в такому стані, ми повинні об'єднатися. І повинні ми самі виборювати свої права. Ми повинні зазначати перед владою, що нам потрібно, де нам потрібно, як це нам краще зробити. Ну ось яскравий приклад. На зборах по затвердженню бюджету міста Сум, на громадських зборах, мною були подані пропозиції, які були проголосовані майже одностайно. По встановленню зовнішньої озвучки на громадському транспорті. Ви хоч один транспорт громадський бачили з зовнішньою озвучкою. Та не бачили і не маєте ув... на увазі... уяви не маєте, що це таке. Але це... це працює, приїхав у Київ, це ж не інша країна. Їздять на вітравебусі, він під'їжджає до зупинки, і вголос запис, оголошує, яка це зупинка. На зупинці все це чуть. І люди, навіть які вони не є інвалідами. І Може, і люди похилого зору. По Похилого віку. Може, люди, які на щось там відволіклися, вони чують, що підійшов їхній транспорт, і їм поїде, потрібно кудись там здійснити свою подорож. Тобто це ж не якісь там якісь річі, які є захмарними і існують десь на іншій планеті. Друга моя пропозиція надати особам з інвалідністю матеріальну допомогу раз на рік. Но це ж не є якась. Така теж пропозиція не зрозуміла, адже в, нашої, в нашій області середня місячна зарплата оголошена 7 тисяч гривень. Якщо особи з інвалідністю першої групи получать по тисячі гривень, з другої групи отримують по 500 гривень раз на рік, то це не є якась складова частина, дуже така важка для бюджету. З рівнем порівняйте 7 тисяч середня заробітна плата в місяць, і допомога 1 тисяча гривень на рік, щоб. Людина з інвалідністю могла себе чимось порадувати. Ну це ж не те, що вона там, які е, ці гроші вона речем може купити, якусь там ковбасу або сир, на яку вона може тільки дивитися або тільки нюхати, так? тому що вона там стоїть такі гроші, що людина не може її собі придбати. Ви ж зрозумієте, що здебільшого особи з інвалідністю живуть в умовах бідності. І вони вже так привикли до цієї бідності, що вважають за це нормою. І що якщо їм подарують пачку гречки на новий рік, то вони такі вже раді, такі вже раді. вони навіть не розуміють, що це є знущання над ними. Тут я думаю, що у цьому питанні є певні стратегічні моменти, які пов'язані з державною безпекою. Ну от я повернуся да, на сході України ідуть бойові дії. Зараз ситуація така, що кожен з нас усвідомлює необхідність і необхідність, і можливість захищати зброю в руках свою землю. Ну а яка мотивація у людей до таких думок, якщо, ну, якщо людина йде там на війну, вона припускає, да, що вона стане інвалідом? Вона припускає, що вона стане особою з інвалідністю. Там це цілком можливо, правильно? І якщо, якщо така ситуація із захистом прав осіб з інвалідністю, то звичайно, що така мотивація стає проблемною. Тобто, це пов'язане із питаннями державної безпеки України також. Я просто акцентую на цьому увагу. Я мав спілкування з такими людьми. не кажу, що я дуже великий експерт я вам у в цьому питанні, а ми зустрічалися в реп-центрі, спілкувалися в мережах Facebook. По-перше, що відчувається від їх, це якась певна розгубленість. Тобто людина, вона, як правило, молода, вона е сповнена розуму, сповнена енергії, але через певні фізичні вади, які трапились внаслідок бойових дій, вона почуває себе розгубленою, тому що вона не бачить, куди подіти себе, свою молодость, свої бажання, як це реалізувати. У найкращому випадку це люди займаються спортом, тобто інваспорт надає таку можливість, не всім не надає, але здебільшого це люди ну, перебувають у стані такого роззубаного. А де, а що, а що мені робити? Вони не усвідомлюють, як можна соціалізуватися ну, в інших умовах, в яких вони опинилися. Але ж всесвітній доступ вони він говорить про те, що. Ну, це не є великою проблемою для того, щоб працювати, наприклад, у державній установі. Якщо ви поїдете в Європу, в яку ми так ми заявляємо, що ми її частина, або в Америку, або навіть в Азію, то ви побачите, що ці люди вони вільно пересуваються, працюють у державних установах. І це не є якимось там дивом очевидним, це є правилом припустимо у Греції. Кожна банківська установа, я підкреслюю, кожна банківська установа має виділити робоче місце для особи з інвалідністю, для незрячої особи. І така особа, навіть сліпа глухі люди, вони в таких установах працюють, тому що сучасні засоби реабілітації, комп'ютерні засоби вони дозволяють таким людям працювати. Добре, ну будемо оптимістами, Костянтини. Тим більше, ти якраз є живим прикладом то успішної соціальної реабілітації України інва, особи з інвалідністю, яка успішно працює в громад, нашій громадській організації, фонд регіональних досліджень, веде цю проблематику, яка пов'язана з особами з інвалідністю, і не тільки цю проблематику також вона веде. Тобто живий приклад того, що це цілком можливо. Отже, ми ще раз закликаємо всім інвалідів, мотивованих до громадської та політичної діяльності. Зверна до нас та стати нашими колегами, шановне товариство. Сьогодні у студії був Костянтин Москаленко, учасник громадської організації фонд регіональних досліджень. Говорили про проблеми впровадження Конвенції захисту прав осіб з інвалідністю, міжнародного документа, який був ратифікований грудню 2009 року. Сподіваємося, що вам було з нами цікаво. До нових зустрічей на телеканалі АТВ. До побачення.